Міські активісти допомогли мешканцям будинку на житловому масиві «Парус» захистити прибудинкову територію від злісних паркувальників. 24 квітня пенсіонери огороджували зелену зону навпроти під'їзду, щоб їхній сусід не паркувався та не псував зелені насадження. Але вони наразилися на супротив від автомобіліста. В результаті сталася бійка із постраждалими. Після цих подій активісти вирішили довести справу мешканців до кінця та встановили огородження. Як розвивалися події, дивіться у сюжеті. Лідія Іванівна – одна з пенсіонерок, що намагалася огородити територію перед своїм під'їздом від сусіда-автомобіліста, щоб створити там невелику зелену зону. Ну, хочемо немножечко, щоб діти наші побігали по травці. Тому що, дивіться, що у нас тут триється? Пісок. А ми хотіли, щоб був якийсь зелененький уголочок. Боїмося, щоб м'яч не попав на ту машину. Тобто для безпечності, тому що вона дуже дорога. Це відео розлетілося інтернетом. На ньому видно, як чоловік штовхає пенсіонерок та врешті б'є сусіда, що вийшов їх захистити. Саме цей чоловік, за словами сусідів, постійно залишає свою автівку на місці, де колись уже були газони, клумба. Жінки облагороджували територію, як потім виявилось, а молодий чоловік звик там ставити машину. Я вискочив, коли бачу, що вже нападення такое на женщин, я кинулся оттаскивать его и говорить, не делай этого. В какой-то момент он сзади кулаком ударил в висок, и я потерял сознание. Он его сбил с ног, он уже лежал, а он еще его, как говорится, ногами добивал. Постраждалому одразу викликали швидку та зафіксували пошкодження. Приїхала і поліція та прийняла заяви від учасників подій. З одної сторони у нас є заяви від трьох осіб, з іншого боку виступає чоловік 86-го року народження. Новокадацьким відділенням поліції порушено кримінальне провадження за частиною 1 статті 125, це навмисне нанесення легких тілесних ушкоджень. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді адміністративного штрафу від 50 неоподаткованих мінімумів до 1 року виправних робіт. Справа набула дуже широкого розголосу, і допомогти мешканцям побороти порушника взялися міські активісти. Близько 50 чоловіків своїми силами встановили перед під'їздом огородження, аби автолюбитель більше не псував прибудинкову територію. Возмутило в першу чергу те, що із-за чого відбувся сам конфлікт. Тобто пенсіонери по факту захищали клумбу, і вони хотіли не допустити на газон заїзд машин. І за це, по факту, їм, ну, извините, набили лицо. Ну, собственно, ми от вирішили сьогодні нашою акцією приїхати показати, що за одного пожилого зможе заступитися 50 чоловік, і вкопають колеса 50 чоловік уже, а не два. Також вони хотіли завітати до чоловіка додому та провести профілактичну бесіду, але того вдома не було. Сусіди вже кілька днів його не бачили. Тепер власнику авто доведеться шукати нове місце для паркування, адже клумба наразі огороджена покришками та кийками. Олександр Кальянов, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.